Здравствуйте, мои дорогие! Я счастлив приветствовать вас в эфире еврейской еженедельной телевизионной программы «Алиф». Сегодня у нас необычный гость в студии. Это известный переводчик и редактор пани Наталья Римская, которая является украинским редактором и украинским переводчиком, но работает в Польше и очень много делает для культурных связей украинских и польских. Сегодня у нее прекрасный повод. Это презентация ее перевода, украинского перевода книги Иды Финк «Путешествие о Холокосте». Она приехала как гость Украинского института изучения Холокоста ТКУМА. Я вітаю вас, пані Наталія, у нас в нашому місті. Якщо можливо, я буду розмовляти російською, тому що мені немного важко розмовляти українською, але ви розумієте російською? Звичайно. Добре. Ви автор перевода єврейської книги, польської книги. Як ми її определили? Тому що книга вийшла по-польськи. Як ми ці ідентичності для вас, як вони складаються? Ну, так, по-перше, дякую за запрошення до студії, до Дніпра, за можливість презентувати мій переклад Іди Фінк, повісті «Подорож». А от ким була авторка, так, можна про це говорити. І я вважаю, що саме для сучасної України це питання є нагальне і цікаве, бо вибір ідентичності – це реальність для багатьох громадян України, тобто як вони трактують себе, своє походження і свій стосунок до української держави. Тобто, і приклад Іди Фінк тут може послужити таким людям, тому що вона народилася у Збаражі, містечку, яке зараз є Тернопільської області. А коли Іда Фінк народилася, це була друга Річ Посполита, вона народилася у єврейській засимільованій родині. Її батьки вже розмовляли польською, її батько був лікарем у Збаражі, освіченою людиною, цілком інтегрованою у польське суспільство. Її мама викладала в гімназії, польській гімназії, до якої також ходила Іда Фінк. І для неї рідною мовою залишилася польська. Вона писала лише польською. Потім уже в Ізраїлі, де вона мешкала від 57-го року, вона належала до спілки польськомовних авторів Ізраїлю. Але те, що вона пережила і те, що вона описала у своїх книгах, «Подорож» – це повість, яку дехто називає також романом, і збірка оповідань – це все, що вона залишила. Але це неймовірні документи про цей досвід Голокосту. І, як вона сама говорила в одному інтерв'ю, що ці тексти писані пошепки. Тут немає звинувачень, тут немає великих патетичних якихось фраз, але ці тексти не відпускають. Бо коли я взяла до руки ці книжки, я зрозуміла, що їх треба конче обов'язково перекладати українською, бо це стосується нас. Бо так я щось довідалася, як це відбувалося, як відбувався Голокост у Збаражі, у Львові. А я хочу знати, що відбувалося там, де я народилася і виросла. Це дуже цікаво. Ви сказали одну дуже цікаву фразу – вибір ідентичності. Ви вважаєте, що ідентичність можна вибирати, чи вона случається як цвіт волос, як рост, як розмір обуви? Може бути, вони різні, чоловік себе відчуває, чи він може це робити волевим усиллям? От хочу себе, що буду вважати таковим, а хочу – стану іншим. Завжди є якісь причини, якісь чинники, які ці ідентичності формують. Але я би тут не ставила питання або-або, а і-і. Так як я на зустрічах із читачами розповідаю про Іду Фінк, то я от виробила у цьому випадку таку формулу. Письменниця народжена у Збаражі єврейського походження, яка писала польською мовою. Що тут можна виключити? Тобто вона і письменниця зі Збаража, а Збараж – це місто, в якому і євреї, і поляки, і українці жили, так, свого часу. А мабуть, і австрійці. І австрійці, так. Тобто це є
особа, яка щось нам може розповісти про ті міста і містечка, в яких ми зараз живемо. Тому що до того, як українці почали становити майже 98-9% населення, я говорю про Галичину, щось там ще відбувалося, і хтось там ще жив і творив. І моя позиція така, що ці знання нам потрібні тут і тепер. Знати про те, що Іда Фінк, письменниця, яка писала польською мовою, чиї тексти перекладені багатьма європейськими мовами, за чиєю повістю «Подорож» знято фільм «Втеча», так? Знати, що ця письменниця походить з Баража, що вона ходила цими вуличками, що збереглася, наприклад, та стежка до ріки, яку вона описує на початку повісті, або зберігся будинок гімназії, до якої вона ходила, і під час зустрічі у Збаражі ми обговорювали можливість встановлення там меморіальної дошки, можливо, до її століття. Вона народилася у 1921 році. Я вважаю, що вона так само є нашою письменницею. Тому що для мене Україна і українці – це не тільки те, що творилося українською мовою. Тобто, можна ли це розширити і сказати, що ви вважаєте, що українським писателем є і Бруно Шульц, і Станіслав Лем, а Кафка – це чеський писатель, по-вашому? Гаразд, я не буду все-таки входити в обговорення ідентичностей цих письменників. Ну так, усталилася традиція, що Станіслав Лем – це польський письменник. Зрештою, він сам себе таким і вважав. Він своє єврейське походження ніколи якось не підкреслював. Але минулого року польський режисер Борис Лянкош, документаліст, зняв документальний фільм, власне, про Лема, про Станіслава Лема, його історію в контексті Голокосту у Львові. Тому що цей час Станіслав Лем провів у Львові. Був період, що він також переховувався. У фільмі це показано. Його батько Самуель Лем був у списку єврейських лікарів. Тобто єврейське походження Лема для нацистів не було питанням. Інша річ, що після війни Лем немов би закрив ту сторінку своєї біографії. Він до Львова міг, але ніколи не хотів повернутися і не повернувся. Станіслав Лем досягнув був такого успіху і такого статусу, що якби він хотів, то з Польської Народної Республіки до Львова він спокійно міг приїхати. Але він цього жодного разу не зробив. Тому що, мабуть, щось таке він пережив, про що він ані писати, ані згадувати, ані приїжджати у то місце йому не хотілося. Добре, він польський письменник. Він польський письменник, єврейського походження. Агнон, який народився, лауреат Нобелівської премії, який родився в Бучачі, він ізраїльський писатель, єврейський писатель. Згода щодо Агнона, але він народився у Бучачі, і цікаво знати, що народився... Цікаво. Ну от я ще спрашиваю, чому ви вважаєте, що Іда Фінк українська писательниця, а Станіслав Лем все-таки польський, а Агнон все-таки ізраїльський? Ну, що між ними такого, яка різниця? Ну, я не зовсім так ствердила, просто оскільки я її перекладала, то вона мені таки ближча, правда? Добре. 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 Признаюся, що Іда Фінк навчалася у Львівській консерваторії. І це такий біографічний збіг, що у моєму радянському дитинстві я також ходила на заняття з фортепіано в музичній студії при консерваторії. І той моментик, що, можливо, ми займалися в тих самих аудиторіях, можливо, грали на тих самих роялях, для мене був дуже такий якийсь особливий. Я розуміла, що я, ну, якщо так уже сталося, якщо ця книжка до мене потрапила до рук, а потрапила вона до мене до рук завдяки моєму керівникові на польській стипендії міністра культури, на якій я була 2004 року. Мій керівник Адам Поморський, дуже відомий польський перекладач, порадив мені звернути увагу на цю авторку. І коли, власне, я взяла до рук
ці книжки, я зрозуміла, що я їх просто так не відпущу. Бо ці тексти, власне, в Україні ми щойно починаємо якусь таку ширшу розмову про Голокост. Про те, що це є наша історія. Ну, не тільки Голокост. Ми починаємо вспоминати, що у нас є ще кілька інших красок в нашому спектрі. Ми починаємо відчувати, що українська нація состоїть з різних красок. Вона збирається як спектр. І там є єврейська краска, і є польська краска, і є татарська краска. Так. Навіть якщо не було б такої сторінці, як Голокост. Так, погоджуюся з вами. Але оскільки я все-таки філолог, то для мене важить література, як вона з цими темами працює. І ось мені після знайомства з цілим масивом польських текстів на тему Голокосту, в тому числі писаних польськими авторами, поляками з народження і з виховання, от мені таких текстів, власне, в Україні, в українській літературі бракує. Тому що саме література може зробити ці теми дуже особистими для кожного, хто прочитає, от, наприклад, історію двох молоденьких сестер зі Збаража, що їм довелося пережити, аби вижити. І от, власне, переклади з польської можуть почасти цю нішу заповнити і також, можливо, дати якийсь напрямок українським письменникам подивитися, як це зроблено в іншій літературі. Але тут, перекладаючи такі тексти, то я маю надію осягнути дві цілі, бо це також розповідь про ці наші міста і містечка, які в Галичині, які зараз є українські, так? Але те, що відбувалося, наприклад, у Збаражі і у Львові, воно написане польською мовою, але це знання нам потрібне, тому що історія наших міст писалася не тільки українською мовою. Правильно ли я вас понял, що ви приводите як пример Польщі того, що вопрос охранения исторической памяти о других группах, о других общинах, о другой культуре, это вопрос даже не столько еврейский, сколько вопрос общей нации, в данном случае польской, вы хотите, чтобы так же было в Украине, чтобы для украинцев было интересно, что здесь было, как жили евреи. Это вопрос не еврейский, это вопрос общего социума, так? Ну, знову, я тут не протиставляю, звичайно, евреев, зрозуміло, що їх цікавить. Нет, у нас просто є такая вещь. Так. Евреи могут ставить памятники на своих могилах сколько хотят, и украинская власть им не будет мешать, но помнить о том, что происходило здесь, это евреи хотят, пусть помнят. Так. Украинцы будут помнить про что-то другое. Вот и это вопрос очень важный. Например, про Бабий Яр. Для меня крайне важная вещь. Бабий Яр – это место еврейской памяти или это место общей памяти всей украинской нации? Это место украинской памяти. Свого часу я писала таку статтю, опубліковану на львівському порталі Західнет, Умшлякпляц, двокрапка, територія іншої пам'яті, знак питання. Мушу, якщо маю час, то поясню, що Умшлякпляц – це німецьке слово, яке в нормальному житті означає площу при порті або при залізничному вокзалі, де просто перепаковують, перевантажують якісь вантажі. У контексті Голокосту це означало площу, загалом місце, де сортували євреїв, що тих уже, а тих ще ні. У Варшаві це було конкретне місце між вулицями Ставки, Жибовська і ще якась, не пам'ятаю. І польський автор Ярослав Марик Римкевич у 1987 році опублікував роман, де, власне, назва – це оце слово німецьке, яке, власне, в контексті Голокосту отак без перекладу до польської мови увійшло. Умшлякпляц – це відомо що. Це там, де сортували євреїв. Ну, так же, як слово «погром» вийшло во всі язики. Так. І ця книга, знову, коли я її прочитала, вона перевернула певні мої уявлення. Тому що я вихована в такій дуже українській родині, у селі під Львовом. Мій прадід був війтом українського села, фундував греко-католицьку церкву і українську читальню для народу
яка називалася «Просвіта», це була мережа таких читалень у Галичині. І в моєму домі, це правда, про поляків і про євреїв говорили як про інших. І властиво на те, що я почала перекладати з польської, так? Ну, при тому ваша родина з польського коріння. Не зовсім так, тому що вже з якогось, принаймні, 18 століття це були греко-католики і українці. Хоча прізвище польське, погоджуюся. Зрештою, таких сусідів, я згадаю прізвище тільки в моїх сусідів на вулиці з мого села. Шидловський, Гжевінський, Філяр – це польське прізвище. Але ці люди вже є українцями. Знову, можемо згадати Максима Тадеєвича Ривського, українського письменника і конгенціального перекладача пана Тадеуша Адама Міцкевича. А його батько Тадеуш Рильський – це польський фольклорист і етнограф. Зрозуміло. Ні, ну як зміниться ідентичність, мабуть, тема іншої розмови, але мене дійсно час цікавить, тому що от ми бачимо, що у нас Україна, яка зараз вибирає себе модель на це створення, вона бачить, що у нас є імперська модель Росії, яка не хоче знати нічого іншого, крім себе. Ми бачимо польську модель. Ми ж були також частиною Польщі, і Першої Річі Посполітої, і часть України була в Другої Річі Посполітої. І ми бачимо, що там є друга система історичної пам'яті, де совершенно естественно може бути єврейський музей Полін. Но может ли, например, в Польше быть украинский музей? Ощущает ли Польша уже себя как закрывший этот гештальт, как принявший то, что это разные нации, то, что это разная жизнь? Или украинцы должны все-таки стать частью Польши? Вы имеете на увазі українці, громадяни Польщі? Так, польські українці. Ну, я не готова говорити про це, тому що це не є мій досвід. Так, з того, що мені відомо, що в останній рік при теперішній владі, то є певні проблеми. Але я думаю, що їх якось будуть вирішувати. Тому що одна справа політики, але у Польщі є багато неурядових організацій. Є дуже багато середовищ, які, як я кажу, трохи амортизують і виправляють ту шкоду, яку наносять політики. І якщо дозволите, я тут на цю тему завершу розповідь. А якщо говорити про історичну пам'ять у Польщі, так, то це теж був тривалий процес. І знову повернуся до тексту Ярослава Марика Ремкевича «Умшляхпляц». Бо у 87-му році у Польщі з'явилося два дуже важливих тексти. Цей роман Ярослава Марика Ремкевича і стаття відомого професора, літературознавця. От, хочу це підкреслити, що від літераторів це вийшло. Не від істориків, а від літераторів польських. І ця стаття, зараз я назву її, називалася так. «Бідні поляки дивляться на гетто». Я цю статтю переклала українською. Вона є на сайті вона спочатку була опублікована в київському журналі «Критика», а зараз вона просто є у вільному доступі на львівському сайті «Захід.нет». І це знову польський інтелігент, людина дуже високої культури, літератор, так? Намагається раз – знайти слова, якими говорити про те, що сталося, про Голокост. Тому що як про це говорити? Проблема знаходження мови, відповідних слів. Ось те, що є завданням для літератора. Тому що історики розмовляють інакше. Вони пишуть наукові статті, видають наукові збірники, які тиражем, там, не знаю, 200-300 аж або раптом 500 примірників розходяться між ними істориками. І мені все-таки видається, що ці напрацювання не виходять десь ширше за це коло. А от літератор може зробити більше. Він може знайти ту інтонацію, коли читач почне ототожнювати себе із тою особою, яка от в цьому, наприклад, в цій книжці має… Це буде емоційний, а не когнітивний досвід.
Это буде не понимання, а емпатія, ощущення. Але цього дуже якраз бракує. І через через емоцію ми швидше зрозуміємо, що ситуація євреїв все-таки була інша, ніж українців чи поляків у Другій світовій війні. Тому що вони за замовчуванням були приречені на винищення. Українці чи поляки могли трохи ще, гаразд, може, слов'яни були наступні у черзі, але все-таки наступні, а не перші. І важливо оці речі, щоб вони доходили до якомога ширшого кола. Гаразд, сцена, яка, наприклад, для мене стала переломною, це сцена із Умшлякпляцу. Отже так, цю історію письменникові розповідає приятелька його дружини, дружина Ярослава Марка Римкевича єврейського походження. Ось, і ця приятелька дружини тоді, під час війни, коли ще існувало гетто, вона переходила по вулиці Гжибовській у Варшаві, а там пролягала межа малого гетта. У Варшаві було два гетта. Велике гетто було обнесене муром, з нього вийти було неможливо, а мале гетто було обнесене тільки колючим дротом. І попід той колючий дріт діти єврейські вибиралися на арійську сторону просто на жебри, тому що там панував голод. І дуже часто те, що та дитина принесла з арійської сторони, було єдиним джерелом, я не знаю, чи виживання, чи ще трохи от тривання агонії у цьому малому гетті. І ось. Ця жінка переходить там, а з гетта пробрався маленький хлопчик, ну 8-9-10 років, дуже худенький. І по вулиці йшла жінка, інша, середнього віку, середньої статури, така собі середньостатистична полька. І ось вона бачить ту дитину, зупиняється, показує пальцем і кричить: «Юде, Юде!» На щастя, на той момент не виявилося поруч ані поліцая, ані гестаповця, ані іншого якогось, айнзацкоманду. А підійшов ще якийсь чоловік і побачив, що діється, і просто так струсунув ту польку, щоб її втихомирити, потім якось її там у під'їзд завів, щоб вона не кричала далі. І отут пауза, і Римкевич ставить питання. Що діялося в голові тієї жінки? Про що йшлося нацистам, пише він, я розумію, їм йшлося про винищення всіх євреїв. Про що йшлося шмальцовнікам, шмальцовник, примітка, це така жаргонна назва тих поляків, котрі виказували євреїв за гроші або шантажували їх, що викажуть німцям, якщо вони не заплатять. Від німецького жаргону «шмальца», «гроші», «готівка». Так от, про що йшлося шмальцовникам, теж зрозуміло, їм йшлося про гроші. А про що йшлося отій жінці? Вона що, хотіла побачити, як на її очах така мала дитина вмирає, якого кольору у неї кров? І це питання раптом просто мене пронизало, тому що я зрозуміла, що те, що ми носимо у наших головах, в екстремальних ситуаціях діє саме так. Саме стереотипи от показують нашим пальцем на ту от єврейську дитину, тому що втеча з гетта – це смерть на місці, так? Тобто ця жінка своїм криком, вона накликала смерть на ту дитину. І, можливо, та жінка теж була матір'ю, і, можливо, вона навіть не була, ну не знаю, дияволом у людській подобі. Але оцей стереотип зробив з неї от те, що зробив. Спасибо большое, пані Наталья. Было очень интересно с вами. Будем надеяться, вы когда-нибудь еще появитесь у нас, и мы все-таки поговорим о современной Польше, о том, что происходит в идентичностях, о том, что происходит в нашей адаптации, понимании себя, не столько в историческом, сколько в современном контексте и в будущем. А я прощаюсь с вами только на одну неделю. Это была ваша любимая еврейская телевизионная программа на вашем любимом 9-м телевизионном канале Днепра. Да хранит Всевышний вас и ваши семьи, чтобы все у вас было очень хорошо. Мир вам, шалом. До свидания. Лехтарават.